Протягом 10 років війни на Донбасі багато місцевих мешканців бачили, як на їхніх очах руйнувалися долі і як зникали з лиця землі міста та села. Моя деревня так нормально почувствовала, тому що деревня знаходилась 6 км від границі Росії. І видно, як були як ракети вилітали, видно, були сліди зі сторони Росії. Абсурдність цієї війни в цьому, то, що заявляє окупант для своєї пропаганди, для промивки мізків людей, тому що він нібито захищає російськомовне населення. Вадим – мешканець Краматорська Донецької області та військовослужбовець 81-ї бригади. До повномасштабної війни працював у мережі будівельних гіпермаркетів. Мотиватором для проходження військової служби і взагалі служби в армії і цієї участі в війні – це такі прозаїчні речі, як захист себе, своїх рідних, своїх близьких, свого улюбленого міста і більш країни. Ну, що ще можна тут сказати? Які ще мають бути у чоловіка мотиватори? Якщо ти маєш щось розповідати в подальшому своїм дітям та онукам, то у них буде заздрість від того, що я пережив. З моменту анексії Росією Криму та початку війни на Донбасі минуло вже 10 років. І зараз Вадим згадує, як у березні-квітні 2014 року розпочалася так звана «Руська весна», і бойовики під керівництвом Ігоря Стрілкова-Гіркіна війшли до Слов'янська та Краматорська. Відбулися перші бої. Не можна сказати, що була якась така війна тут безпосередньо в місті. Деякі райони прилетала, так. Безумовно, трагедія для нас, навіть загибель однієї людини, а загинули десятки людей все-таки від рук окупантів російських. Вадим з 2022 року бере участь у бойових діях, намагаючись не допустити захоплення рідного міста, як це було у 2014 році. Він розповідає, тоді він разом з іншими однодумцями активно протистояв окупантам і виходив на мітинги. Проте після захоплення адміністрації в Краматорську та Слов'янську розпочалося полювання на проукраїнське населення, а також на активістів. Мій товариш був один із учасників політичного руху і потрапив на підвал до сепарів, як тоді їх називали. Йому було нанесено фізична вада, відрізали половину вуха, але його витягли. Все-таки вдалося витягти, і він виїхав з міста. Кілька місяців 2014 року мешканцям Слов'янська та Краматорська довелося прожити під контролем угрупування ДНР, створеного Росією. Безлад творився в місті, також була невизначеність, хто, що, куди може звертатися, як бути в ситуації, куди чи сплачувати, як що отримувати. Ну, тобто, як вести бізнес, якого він був, врешті це і робочі місця, і все. Тому город так трохи завмер навіть на той час, і ясно, що ніякого розвитку не може, не йшла б і мова. Вадим вважає, що якби його рідний Краматорськ не був звільнений у 2014 році, то його чекала б така сама доля, як і всі інші окуповані території. На щастя, українські війська змусили втекти цих окупантів на той час, і місто розвинулось, воно, як ми бачимо, стало краще. Навіть під час військових дій місто живе, в ньому є міський транспорт, ходить, в нього все працює майже. Як і зараз у Харкові, де на момент початку повномасштабного вторгнення завершував своє навчання у військовому університеті мешканець Станиці Луганської Олег. Ще будучи підлітком, він відчув на собі, що таке руський мір. 14-й год, коли почалась війна, а то я закінчував 9-й клас. Якраз в то время починались стрікотня, різні там міномети, гради, все працювали. Моя деревня так нормально почувствовала, тому що деревня знаходилась 6 км від границі Росії. І видно, як були як ракети вилітали, видно, були сліди зі сторони Росії. Наслідуючий приклад свого брата, Олег після закінчення технікуму вирішив стати військовим. Підписав контракт на 5 років. Потім йому запропонували вивчитися на офіцера у Харківському військовому університеті. За кілька років почалася повномасштабна війна. У 22-му році випустились швидким випуском, виходить. Місяць ще побули в Харкові, держали оборону. Наша була група перша, яка отримала автомати, одягли бронежилети. І далі у нас задача була, що поки охороняти
часть охраняється тут, а друга часть виїжджає на позицію на ноль, як говориться. Коли ситуація трохи стабілізувалася і ЗСУ вдалося відтіснити росіян, не давши їм оточити Харків, Олега і його товаришів відправили назад до інституту. Саме тоді над ними літав літак. Думали, що не стріляють, то думають наш. Але в це час літав, узнав, де техніка їздить, куди вона бере боєприпаси. І часов где-то в 11 до часу ночі залетів, випустив 6 ракет. Спочатку 3 ракети випустив в склад, потім в сам інститут, в головний корпус 2 ракети випустив. Під час перших місяців повномасштабного російського вторгнення Олег воював у Харківській області, тоді як його брат тримав оборону у Волновасі на Донеччині. У ті дні російській армії все ж вдалося прорватися до міста і повністю окупувати його. Я там відправляю в Краматорськ. Думаю, поближе к брату буду хоча б там щось вияснити, хоча б як все відбувалося. Ну, як брат говорив, там Волноваху під ноль знесли, там, смотрите, якісь бочки скидують, все зривається, ну, здание все під ноль знесли. Виходив на вулицю, так, і мирне населення, і воєнні, ну, все мертві лежать. Після цієї розмови Олег більше нічого не чув про свого брата. Зараз він вважається зниклим безвісти. Абсурдність цієї війни в цілому, то, що заявляє окупант для своєї пропаганди, для промивки мізків людей, тому що він нібито захищає російськомовне населення. А ще з початку 2014 року російськомовний Краматорськ підпав під пресинг тих, хто навіть розмовляючи російською мовою, він не був, в нього не було, скажімо так, запобіжника від того, що його можуть стратити, за будь-що необережно сказано в бік окупанта, або погляд, або там, не знаю. Вадим також згадує, як під час окупації у 2014 році бойовики ДНР переслідували людей, у яких були шарфи футбольних клубів з українською символікою, як у той час масово грабували місцеве населення і приватні фірми. Тобто збагачення, такі корисні мотиви, де все, в них нічого там не було, ніякої ідеології, вони промивають мізки, знову ж таки повертаються до російськомовних. Ми бачимо зараз, ніхто стільки російськомовних не знищив, як російські окупанти, так? Якщо ми приклади Попасний, Бахмута, того ж Кремінної, Рубіжно-Лисичанської, це ще Маріуполя. Тобто загиблих людей російськомовних, які, можливо, і симпатизували навіть Росії. Колись свого часу у когось там родичів, у когось там якісь зв'язки, і вони думали, що це нормальна країна, але вона знищила їх, не дрогнув рукою. Зараз бійці 81-ї окремої повітряно-десантної бригади продовжують нести службу у Східному регіоні, намагаючись вигнати окупантів і остаточно принести мир і благополуччя на рідну землю.